місті. Два останні за часом поєдинки ці футболісти виграли. Adidas взагалі розірвали з рахунком 6-0. Поліщук на Артеменка. Артеменко на Поліщука повертає. Поліщук, ну ось, зізнаюсь, такого я від Поліщука не очікував. Зазвичай цей футболіст реалізовує такі спроби, але зараз Поліщук не влучив у ворота. Відповідь від ПМ. Ви знаєте, цікавий футбол. ПМ забиває, Владислав Павлов робить рахунок 1-0. І перед цим був момент у Павлова, він його не реалізував. Ну, а зараз Павлов забиває. Ну, покарали зараз гравці. ПМ надривають за той огріх, який був у нього. Збірник викликався. Ну, зараз він працює тренером спільно. Поліщук поспішає вкинути аут. Поліщуку треба поспішати, його команді. 9 хвилин зіграно, називають. Поступається Журавель. Журавель забиває з другого поверху. Асист на рахунку Поліщука. Можливо, помилка насправді голкіпера команди Донича. Поліщук розіграв із Цолом. Цолом на Артеменко. Артеменко сам віддає знову-таки на Цолона. Класний ривок від Поліщука. Журавель! Журавель 2-0. І знову доклався до цього голу Поліщук. Це так повернення Поліщука до нутрилайту. 10 хвилин зіграно, дві результативні передачі від Поліщука ми вже побачили. Ну і на цьому. Кісіль б'є й забиває. Кісіль, ну не даремно все-таки відійшов Собченко від м'яча. Кісіль взявся до справи. Кісіль довів цю справу до кінця. Рахунок 2-2. 12 хвилин лише зіграно, а вже 4 забиті м'ячі у цьому матчі. Ну, все-таки небезпечна атака у виконанні його команди захинулася. Журавель. Журавель хоче вдихнути знову життя в атаку своєї команди. Чергова спроба від Солана загострити ситуацію. На Артеменка передача. Солан загострив, Артеменко забив. 23-я хвилина поєдинку. Просто дуже і дуже. Нутрилайт виходить уперед. Нутрилайт виходить уперед вже вкотре. Ярмола. Вибиває Ярмола. Солан з прийомом. Кісіль забиває. Кісіль другий м'яч у цьому поєдинку на 39-й хвилині зустрічі. Кісіль зрівнює рахунок. 3-3. Класний удар. Щільний удар. Без шансів для Ярмоли. Аут. Нахоменка. Солом. Що тут? Тут щось не так зробило. А, неправильно кінував Солом зараз. Не видно. Позиції Кісіль, можна виривати перемогу. Кісіль забиває. Кісіль на доданий вже арбітром час. Кісіль забиває. Кісіль забиває. Дивимось, що тут зараз арбітри між собою вирішують. Вирішують арбітри між собою. Скасовано, за теорією.